Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка 10-го ексклюзивного абонементу Укрпошти. Тематика цього випуску – підводна фауна і флора. Упаковано, як і в останні рази, все гарно. Знову конверт з псом-патроном. Так, це у нас конверт першого дня. Яскравий конверт повністю покритий малюнком дна моря. З крабом на тлі затопленого крейсера «Москва» чи якогось іншого російського корабля. В кутку на конверті у нас дві марки. Зеленушка рулена та кам'яний краб. Погашені штампом першого дня з зображенням рибок. Київ 01001. Вартість такого КПД 150 гривень. Другий конверт першого дня з маленьким ексклюзивним блоком марок. Погашений він таким самим штампом першого дня, як і перший конверт. Київ 01001. Вартість такого КПД теж 150 гривень. Також був ще випущений немаркований художній конверт з рибками на тлі затопленого корабля. Цей конверт не входить в ексклюзивний абонемент. Далі у нас листівки. Перша листівка з рибками. Зеленушки рулені. Назва, наче якась страва. Марка також з рибкою. Погашена тим самим штампом Київ 01001. Друга листівка з кам'яним крабом. І марка теж з крабом. Штамп з рибками. Підводна фауна і флора Київ 01001. Вартість набору з двох листівок 150 гривень. Так, і окремо тут у нас буклетик. Підводна флора і фауна. В ньому вклеєний маленький блок марок з двома марками. Вартість такого буклету з блоком марок 350 гривень. Цей буклет, як і блок марок, доступні тільки в ексклюзивному абонементі. Скоріш за все, я думаю, буде ціла серія марок на цю тематику. Можливо, до цієї серії увійдуть не тільки морські представники, а й прісноводні. На оберті буклету коротка інформація українською та англійською мовами. Також тут мав би бути ще звичайний блок марок, мабуть, залишився в конверті. Так, ось він тут. Це у нас звичайний блок марок, 4 марки з рибками і 4 марки з крабами, а по центру креветка з мушлями. Яскраві такі марочки. Вартість такого блоку 8 доларів, по курсу НБУ приблизно 325 гривень. Так, по тиражам. Конвертів першого дня було випущено 30 тисяч штук, конвертів НХК теж 30 тисяч штук. Листівки з рибками та з крабом, кожної теж по 30 тисяч штук. Ексклюзивний блок марок на дві марки випущений тиражем 5600 примірників, 3 тисячі з яких вклеєні в буклети. Буклети тиражом 3 тисячі штук. Тираж аркушів марок – 45 тисяч штук. Цей набір мені точно сподобався, а як вам? Мені хотілося б побільше таких яскравих марок. На цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.